18 січня 2023 року відновлено курсування пасажирського потяга між Україною та Румунією. Курсуватимуть пасажирські поїзди номер 755, 756 та номер 753, 754. Рахів, Валявішеулуй, Рахів. Курсування цих потягів значно прискорить транспортне сполучення України та Європейського Союзу, а також надасть українцям, які вимушено покинули Україну, додаткові транспортні можливості для повернення додому.